Коли моїй мамі було 4 роки, то до них до хати прийшли отакі бойкі солдатики, ті, яких ми тут зустрічаємо. І часом в полон беремо і спілкуємося з ними з красною звіздою во лбу. Була моя мама 4-річна, її сестра 5-річна і брат 7-річний. І були разом з бабусею. Той бравий солдат, про який говорять, що руська армія ж не може проти дітей воювати. Це тепер вони розказують, але тоді була та сама ситуація. Старуха, собирайся, 10 хвилин їм дав. Мама моя пам'ятає, бабуся взяла 3-літрову банку молока, перед тим, як залазити в ту вантажну машину, поставила на землю, то той бравий солдат з красною звіздою в лбу копнув і розлив то молоко. Стара жінка з 3 дітьми відвезли, бабці сказали, що дітей пороздавали в дєтдомі, і вже аж на Сибірі, в Томській області зустрілися. Мама також пам'ятає і розказувала, що хто помирав в вагонах в тих телятниках, то їх викидали. Та сама ситуація, точно так само себе поводить окупант, агресор, московит зараз і в тій війні проти України. Тоді не було Путіна. До речі, якщо хтось думає, що справа в Путіна. Але, на жаль, бачите, суспільство на сьогоднішній день цього або ж не хоче знати, або ж просто, я не знаю, я навіть, як це назвати. Вони змучилися в сучасному світі. Змучилися? Типу кажуть, ми змучилися від війни, ми бачимо миру. Я можу добавити оце цим тим людям, які не хочуть зараз йти і захищати свою землю і там дивляться у бік там Європи, якби туди з'їхати. Повірте, будь ласка, не дай Боже, прийде сюди стукнеться наволоч, і ви не будете захищати свою землю, ви потім будете захищати їхні інтереси. Тобто ви все одно будете мобілізовані, але вже буде мобілізовані не Україною, а Росією. Московією. І все, ви тоді підете на м'ясо. І вони не будуть такі лояльні.